Аграрії продовжують жнивувати. Наразі зібрали майже 7,5 сотень тонн ранніх зернових. В середньому збирають 36 центнерів з одного гектара. Такі показники вказують на хороший врожай, вважають обласні посадовці. Проте є території, в яких відсоток врожайності або кількість зібраних зернових значно менші. Так, у Вільшанському районі на середину липня зібрали лише 15% врожаю, а в Бобринецькому та Компаніївському вже майже завершили збір ранніх зернових. Проте врожайність там складає трохи більше 30 центнерів з гектара, в той час як в середньому на Кіровоградщині вона становить 36,5. Я просив би голів районних державних адміністрацій проаналізувати цю ситуацію, чому відбуваються такі процеси, чому або не звітують, або дійсно воно йде в тінь, або якісь інші речі відбуваються.